Федерація футболу Дніпра продовжує серію заходів, присвячених розвитку футболу у нашому регіоні. На цей раз вирішили подарувати великий футбол Криничкам і зробили разом з місцевою владою справжнє спортивне свято. Товариський матч присвячений розвитку футболу у Криничанському районі між місцевою збірною та командою футбольного клубу Дніпро Ю-19. Ми дуже раді, що нам вдалося організувати це мероприятие, і на наш кліч отозвалось так много неравнодушных футболу. И сегодня имеем возможность наблюдать прекрасную игру. Болеем за футбол. Здесь нет проигравших, здесь есть только победители. Привезли на радість усім прихильникам спорту справжніх зірок і зірочок, молодь та ветеранів. Серед них екс-гравці Дніпра Ігор Плотко, В'ячеслав Кернозенко, Володимир Гаращенко та знаменитий у минулому гравець «Динамо Київ» і футбольного клубу «Дніпро» володар Кубка Кубків, чемпіон СРСР Віктор Маслов. Усі вони поспілкувалися з бажаючими, роздавали автографи та фотографувалися на добру згадку. Головний тренер юнацького складу Дніпра впевнений, що такі зустрічі у регіоні потрібні і додають прогресу розвитку футболу. Для этой команды, которая играет, и им стимул, и для людей мне очень приятно, которые пришли здесь посмотреть на подрастающее поколение нашего Дніпра. Плюс наши тренера, которые заслужены взять автограф и пообщаться. Переповнений стадіон у Криничках став свідком справжнього спортивного свята. Окрім футбольного поєдинку, глядачі побачили виступи художніх колективів, майстрів футбольного фрістайлу та цікаву і насичену спортивно-розважальну програму для дітей. Щиро раді, ми дуже задоволені. Ми бачимо, і наскільки наша громада радіє з цього заходу і розуміємо, що такі заходи дійсно потрібні для районного центру, для нашого району. І дуже вдячні Федерації Дніпропетровська, що вони посприяли в допомозі такого гарного свята. Футбольна товариська зустріч завершилася з рахунком 4-1 на користь Дніпра. Але в серії післяматчевих пенальті господарі взяли реванш. Рахунок 4-2. По закінченні поєдинку команди і тренери отримали кубки, медалі та призи від Федерації футболу Дніпра та місцевої громади. Самое главное, собралось очень много зрителей и получают от этого огромное удовольствие. На сегодняшний день спорт очень, очень важная часть нашей повседневной жизни. И занятие спортом, привлечение, приобщение общественных масс на сегодняшний день для нас, как для Федерации футбола, как и для других федераций, является очень важным элементом повседневной жизни. Це не остання акція федерації. Щомісяця свято футболу може очікувати будь-який район Дніпропетровщини. Дмитро Тимохін, Микита Березін, Кернички, новини 51-го.